Наслідки корупції у мистецтві. В Національному музеї України відкрили проєкт «Корупціонізм», щоб показати, як би змінилися картини українських класиків 19-20 століття, якщо в них вписали б нашу корупційну дійсність. Серед експонатів – буковий ліс після видобутку бурштину, і козаки в степу дивляться на незаконну забудову. Експозицію бачила і наша журналістка Анна Мельниченко. Національний художній музей України долучився до проєкту антикорупційної ініціативи ЄС. Вони створили експозицію з назвою «Корупціонізм» як новий вид мистецтва на кшталт постмодернізму та імпресіонізму. Корупція – це явище, до якого не можна використовувати якийсь один засіб. До нього мають бути такі антимодальні підходи. Через картини ми можемо побачити отой руйнуючий вплив, який корупція має на життя людей, а також на оточення, на середовище, в якому ці люди проживають. Ці картини будуть спонукати до роздумів і будуть нести одне чітке повідомлення – зупиніть корупцію. Подивимося на місці нашої першої експозиції, де зазвичай висить картина Сергія Васильківського «Козаки в степу». Але сьогодні козаки постануть перед незаконною забудовою. Виставка налічує 5 змінених картин українських митців. Усі вони демонструють різні форми корупції. Сім'я на відпочинку в тіні незаконної автостоянки. Музиканти втомилися чекати відремонтованої електрички. У Буковому лісі після видобутку бурштину. Біля кожної картини є поради, як протидіяти корупції та якими засобами користуватись. Сьогодні ми, коли дивимося на ці речі в реальному житті, ми сприймаємо їх як норму. Але саме на художніх творах високого мистецтва, яким ми приходимо часто надихнутися, відволіктися від буденності, побачити щось прекрасне, вони особливо ріжуть око. І також нам дуже близька ідея поєднувати різні сектори і показувати, як за допомогою різних інструментів ми можемо підходити до такої ідеї, як до такої проблеми, як корупція. Картина «Паром на Дніпрі», куди вже не зможуть потрапити пасажири, припала до душі фронтмену гурту «Антитіла» Тарасу Тополі. За його словами, вона відображає життя будь-якого населеного пункту біля Дніпра, береги якого забудовані приватними будинками. Ми стоїмо зараз на фоні картини, де причал забраний під приватну власність. Я киянин, а Київ – це місто на Дніпрі, і насправді така картина дуже звична. Я знаю кейси, і ви їх так само знаєте, коли, наприклад, на Трухановому острові метеостанцію якимось чином переобладнують, будують там великий багатоповерховий будинок, потім його намагається продати. Керівник антикорупційної ініціативи ЄС Алан Пах Крістенсен каже, що боротися з корупцією в Україні – справжній челендж. На його батьківщині в Данії немає НАБУ та Вищого антикорупційного суду, адже країна просто не потребує таких органів. Ви не дуже довіряєте вашій владі, тому я думаю, що у вас були якісь структурні проблеми. Чому Україна стала такою сьогодні? Але я також думаю, що все потрошки змінюється в Україні, і ви почали рухатись у правильному напрямку, але це займе багато часу. Жодна оригінальна картина не постраждала. Група молодих художників за 5 днів створили нові картини зі спеціальних цифрових копій, завдяки яким можна розгледіти і рельєф твору, і оригінальні мазки пензля автора. В усіх музеях світу і в нас також постійно проходить дигіталізація колекцій, тобто відцифрування в високій якості наших музейних творів. І вже безпосередньо з наші колеги, тепер можна сказати, працювали вже з цифровим форматом і додавали нову додану реальність до цифрових зображень. Побачити експозицію «Корупціонізм» можна до 12 грудня в Національному художньому музеї України у Києві. Після цього картину поїдуть до фонду антикорупційної ініціативи ЄС. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».